Друзі, вітаннячка! Сьогодні в нас 10 яєчок Kinder з колекцією DC. Ну і, звичайно, тарілочка для шоколаду. В першому яєчку в нас зелений ліхтар. Воу! Бачив відоси, що у людей його немає. А ну-ка, напишіть мені в коментарях, чи дійсно він дуже рідкісний. Далі в нас якийсь чел. Напишіть, хто це, щось не пригадую такого. Далі в нас кіборг. Ще один кіборг. Диво-жінка Діана. Знову цей чел, якого я не знаю. Бляха-муха. І третій кіборг. Далі Бетмен, жінка-кішка. І останнє яєчко. Напевно, це Аквамен. Підписуйтесь на канал, будемо збирати колекції разом.